робити імітацію, я не бачу потреби. Ми пропонуємо план реальної судової реформи. Це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів. І набрання нових. Реальна боротьба з корупцією – це боротьба з бідністю, в першу чергу. Підвищення доходів українців. Робочі місця для людей. Достойні зарплати, достойні пенсії. І оце поживний ґрунт для корупції – бідність. Прибрати бідність і не буде корупції, або буде значно менше. Влада замість того, щоб піднімати людям зарплати і пенсії, піднімає ціни на газ. Замість того, щоб дати умови для роботи фермерів, хочуть землю продати. Бджолин уже травлять. По всій країні травлять бджол. Нещасні бджоли, які пахають, мед носять, а їх травлять підробними сфальсифікованими хімікатами. Тому що бодяжать у кожній підворотні ті хімікати. Травлять бджол, травлять людей, травлять худобу. А й імітують якусь там антикорупційну боротьбу. Найкраща антикорупційна боротьба – це подолання бідності, відновлення справедливості, звільнення всіх суддів і прокурорів і обрання Ляшка президентом. От тоді буде реальна боротьба з корупцією і захист України. Чи буде ваша фракція голосувати? Чи бачили ви останні зміни, які голосували в комітеті? І загалом, чи влаштовують вас всі положення? Побачимо. Закон ще не бачили в остаточній редакції. Боротьба триває навколо цивільного контролю за службою безпеки України. Ми за те, щоб був цивільний контроль. За те, щоб в службі безпеки не було непритаманних їй функцій. Боротьба з економічними злочинами, ще з чимось. У нас вже постворювали цих органів, куди не плюнь одні органи. І на всі ті органи виділяють мільярди, мільярди, мільярди. На зарплати, на пенсії людям немає, на органи по 300, по 500, по 700 тисяч. Прокурорам, суддям, усім іншим борцунам гроші є. Трудову людину треба на перший план ставити, на п'єдестал. Поважати трудову людину, зарплати піднімати, умови створювати для роботи. А не забули про трудову людину, всі повиїжджали, Бог знає куди. Тому що нікому не треба в рідній країні. Зате органів постворювали. Хрен пройдеш, куди вліво-вправо не підеш, одні органи. Толку від тих органів. Все одно ж. Не стоять. Пане Олеже, як ви бачите вирішення питання на Донбасі, тому що нещодавно, наприклад, Кравчук заявив про те, що заявили про те, що потрібно, наприклад, щоб Порошенко сідав із Путіним на прямі перемовини. Є така думка, що опозиційний блок взагалі може на прямі перемовини піти із тими, хто мешкає на цих територіях окупованих. Як ви бачите ці всі можливості вирішення? Я не бачу жодних проблем, щоб вести прямі переговори із президентом Росії. Єдина проблема в тому, заради чого ці переговори. Якщо, щоб здати в чергове національні інтереси України, підписати Мінські домовленості, то такі переговори не треба. Але очевидно, що вони повинні бути, чи за участю посередників, чи напряму. Тому що Росія окупувала частину нашої території. І без того, щоб домовитися з Росією, ми не розв'яжемо цей конфлікт. Цю війну. Не припинимо її. Тому це має бути дорога компромісів, в тому числі і переговорів. Будь-яка війна закінчиться миром. Головне – дійти до миру дорогою перемоги, а не дорогою поразки. Нинішня влада веде дорогою поразки. Тому що коли вбивають людей віру в рідну країну, то це до перемоги не приведе. Треба вірити в рідну країну і відкинути комплекс меншовартості, і перестати торгувати національними інтересами. Чи буду я говорити як президент України з Путіним? Буду. Буду. Більше того, зроблю все, щоб російські війська пішли геть з нашої країни, з Криму, з Донбасу. Надо з Путіним, буду говорити з Путіним. З ким треба, з тим і буду говорити. Тому що на відміну від Порошенка, який думає про власні рейтинги, я думаю про своє місце в історії. Про те, щоб перестали вбивати моїх людей. Про те, щоб перестала литися кров українців. Про те, щоб 2 мільйони українців вернулись додому. І щоб ми повернули Донбас і Крим. Готовий я жертвувати рейтингами? Готовий. Всім на світі. Не готовий жертвувати честю, совістю і національними інтересами країни. Дякую.